Тому ми це все місце обійшли. Але от воно заміноване. Це я тільки зараз, коли ми з вами їздимо на зачистки, я зрозумів, що це ось місце все заміноване. Так, друзяшки, вітаю вас. Ну що, БК ми отсюди вже забрали. Ось наша машинка там стоїть. Ну, БК ви вже бачили, що вам його показувати. Так, з приводу порохів. Ви говорили, що я там палю пороха, що це недобре, треба збирати. Ну ось показую, що ми спалюємо. Все, що можна зібрати, ми збираємо. Ну, це ще можна забрати. Ну, опять же таки, він оцирів. Щось так. Ось бачите, отак от. На ось цю ось булаву. На ось таку ось булаву. Надіть ось такі от порохи. Вони, їх можна зняти. Ось так вони знімаються. І на нових ящичках є ось таке ось маркування. На старих ящиках такого маркування немає. Так, ось дивимося. Бачите? Теж є маркування. Ящик замокший, але видно, що він новий, бо краска не пожухла. Так, ось так ось. Фух. Так що ось так. Все, все ми позбирали з вами. БК зібрали. Пороха, мабуть таки, ми спалимо. А ось дивіться, який 66-й знайшли. Звісно, хлопці мої вже трішки постарались. Ну, написано Уссурійськ, 25 рус. Зверху те ж саме. Букву В там, щось там питались малювати. Такий ось 66-й. Дісталось йому, звісно. Трішки він побитий осколками. Але, в принципі, я думаю, що ми його можемо забрати. Мабуть таки. Ось. Ще один Урал. Також розбитий нашою артою. Весь в осколках. Валяються тут запасні частини від нього.